Екоактивісти намагаються зберегти київський екопарк Осокорки, оскільки вважають, що на місцевість поклали око забудовники. Пожежа, що сталася там минулого тижня, виникла не сама по собі. Чи дійсно є приводи для хвилювань, які плани в столичної влади на парк? Поговоримо про це з депутатом Київської міської ради, секретарем постійної комісії з питань екологічної політики Євгенією Кулебою. Пані Євгенію, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочу запитати вас, ну, насамперед, звісно, що відбувається на Осокорках зараз? Наскільки територія після пожежі минулого тижня, наскільки вона зараз убезпечена? На жаль, територія, яка була уражена пожежею, масштабною, більша, ніж повідомляли раніше. Раніше була інформація, що це близько 3 гектарів. Тепер це до 11 гектарів. І потрібно розуміти, що це не просто трава, це не просто очерет, який згорів. Це величезна кількість пташок, які вже якраз почали гніздування, відповідний сезон, весна. Це рідкісні види рослин, комах, риб, пташок. Ну, тобто це насправді величезна екологічна катастрофа для міста Києва. Наразі, ну, звичайно, що пожежа ліквідована, була здійснена оцінка оцієї шкоди. Ну і тепер єдине, що можна зробити, чекати, поки природа сама відновиться. Тому що територія є природньою, ніяк там нічого засадити неможливо, допомогти. Потрібен просто час для того, щоб відновилася природа. Ну і, звичайно, громада міста Києва чекає на справедливість і чекає на інформацію від слідчих про те, хто став причиною цієї масштабної пожежі. Тому що такі дискусії навколо екопарку Осокорки, вони точаться вже завжди, вже дуже довго. І, звичайно, громада підозрює забудовників у підпалі, забудовників, які просто хочуть забудувати цю зелену зону в місті Києві. Угу. Ну, а якщо говорити про місто, які у міста плани щодо Осокорків? Що взагалі робить міська влада і взагалі що може зробити? Ну, наразі частина екопарку Осокорки є міський парк. Також на території екопарку Осокорки є 2 об'єкти природозаповідного фонду. На жаль, місто нічого не робить для того, щоб їх убезпечити. Ну, маю таку гіпотезу, що міський голова, він знаходиться в такій змові з забудовниками і, ну, як мінімум, не заважає їм потихеньку намагатися відвоювати ці території. Навожу останній приклад. Буквально пару місяців тому забудовник будівельним сміттям засипав частину об'єкту природозаповідного фонду. Це взагалі кримінальне порушення. І була відкрита кримінальна справа за фактом, водночас жодної комунікації від мера з цього приводу, жодних зустрічей, жодного взагалі прояву того, що він стоїть на стороні збереження і захисту природи і на стороні громади міста Києва. Поки що таке складається враження, що саме за мовчасної згоди мера Кличка відбуваються спроби захопити територію і забудувати екопарк. Ну, для наших глядачів, які, можливо, не знають, про що мова, це південь Києва, лівобережжя. Там протяжні такі території не тронутої поки що недоторканої природи, вже доторканої, на жаль, через пожежу. А, пані Євгенія, над питанням, от, взагалі, як знаходити баланс між там потребами міст у зростанні і дикою природою, яку так чи інакше знищують у процесі, ну, б'ються, напевно, урбаністи всього світу. Але у мене питання, от насамперед хочу запитати, чи є зростання Києва на тепер, ну, точно над актуальною проблемою? По-перше, урбаністи всього світу вже не б'ються над цією проблемою. У світі ця проблема вирішена, принаймні у Європі, до якої ми прагнемо. Буквально місяць тому було створено і ухвалено закон загальноєвропейський, відповідно до якого не лише відновлюються і зберігаються подібні території, заплавні луки, водно-болотні угіддя, але і відновлюється 30% раніше висушених водно-болотних угідь, які зараз використовуються як сільськогосподарські землі. Тобто в Європі такого питання немає.
Там, по-перше, зберігають дику природу, зберігають водноболотні угіддя. По-друге, відновлюють те, що було знищене раніше. У нас зворотній шлях. І для мене, ну, це такий дзвіночок дуже серйозний, тому що це нас відділяє від європейського світу і демонструє, що ми рухаємося в зворотньому від європейського світу напрямку. Щодо потреби у розширенні міста, ми всі знаємо, яка кількість недобудів є в місті Києві. Ми всі знаємо про скандали, які відбуваються з Київміськбудом, з підприємством, яке має добудувати і недобудови Укрбуду. Величезна кількість житла стоїть пустого, запиту на нього немає. Чому далі відбуваються спроби забудувати екопарк Осокорки? Ну, будівельний бізнес – це величезний бізнес у місті Києві, і ці люди просто не знають, ще де заробити. І в мене погана новина є для цих людей. Потрібно адаптуватися до сучасних умов, адаптуватися до часу. І розуміти, що як би не хотілося заробляти гроші і робити бізнес, за рахунок природи, за рахунок водноболотних угідь, за рахунок зелених зон цього робити неможливо. І якщо міський голова не може це зупинити, то це зупинить громада міста Києва. Угу. Ну, а крім того, крім недобудов, про які ви згадали, крім порожніх квартир, ми розуміємо, що реальна потреба у житлі киян не така велика, як потреба у квартирах для здачі в оренду, адже це єдиний відносно законний спосіб якби примножити капітали. Та, абсолютно точно. Ну. Абсолютно точно. І насправді ота дискусія, яку зараз ми з вами ведемо, вона має вестися в кабінеті міського голови, який повинен планувати стратегію, в тому числі своїми колегами, колежанками, стратегію розвитку міста Києва. І теж виходити до девелоперів, до забудовників і говорити: дивіться, друзі, у нас є, наприклад, якщо ви вже хочете будувати, і ви вважаєте, у вас є розрахунки, що така потреба є в новому житлі, у нас є ну, колишні промислові зони. Будь ласка, освоїте колишні промислові зони. А коли у нас розвиток міста відбувається за рахунок зелених зон, це не просто не відповідає практиці, яка зараз у Європі і у світі. Це просто не відповідає практиці здорової людини, яка дбає не лише про своє життя і добробут, а дбає про добробут планети. Тому що в умовах адаптації всієї планети, усіх країн на цій планеті до глобальних змін клімату, ми просто не маємо ніякого права знищувати зелені зони. Ну, абсолютно вас підтримую. А скажіть, будь ласка, в цьому сенсі, і ви згадували про цивілізований світ, абсолютно пристаю на вашу тезу, а якими мають бути правила гри для забудовників? От місто повинно ж, ну, насправді висувати вимоги з огляду, ну, на чиї інтереси? Ну, знаєте, в ідеальному сферичному місті у вакуумі, як в тому анекдоті, та інтереси містян, напевно. Ну, але Київ точно не Сім-Сіті. І от що слід зробити для того, щоб у Києві, не лише у Києві, до уваги брали там не лише інтереси забудовників, а, наприклад, там інтереси і дикої природи найперше, і там кількості паркувальних місць, кількості тепер вже, на жаль, сховищ. Ну, що потрібно робити? Наступний раз, голосуючи за очільника міста, потрібно гарно думати і обирати людей, які будуть впроваджувати сучасні практики. Звичайно, правила гри в місті... Якщо можна коротко, бо в нас закінчується час тезово. Тобто, відповідаючи на ваше питання, голосувати свідомо. Якщо вже не вийшло проголосувати свідомо і маємо того мера, який є, виходити на вулиці, писати петиції, писати звернення, тобто... Не залишатися осторонь процесів. Не залишатися осторонь. Я вам дуже дякую. Пані Євгенія, вибачайте, у нас наближається рівна година, у нас новини. Це Євгенія Кулеба, депутат Київської міської ради, секретар постійної комісії з питань екологічної політики. Гарного вам дня. Дякую за те, що ви робите, гарного і дякую дня за ваш час. На все добре. До побачення.